Доброго дня всім! Як настрій? Сумували за нами? Починаємо розважати вас нашими кумедними сюжетами зі світу дитинства. Дань! Зайка! Серйозна справа зранку в малюка поміряти взуття. Раптом знадобиться на дівчат враження справити, бо дівчата такі лагідні. Пілуватися в такому віці неприпустимо. Треба сховатися кудись від цих настирливих дівчат. Так, мабуть, думає цей малюк. Добре, що є така схованка, бо від дівчат спокою не знайти. Весь час їм треба то піклуватися про когось, то рятувати від чогось. Так, з такою подругою ніде не пропадеш. Можна йти у розвідку, як то кажуть. На цьому в мене все. А на вас чекає рубрика «Чотири лапи». На все добре! Привіт, друзі! Як ви гадаєте, хто з тваринок може міститися у звичайному стакані? Ви не повірите своїм очам. Отаке цуценя прикольне, наче лялькове. Взагалі, ви знаєте, як наші домашні тваринки вміють розважатися, коли господарів немає вдома? Дивимось. У кожного, звичайно, свої уподобання та інтереси. Ну, хтось, звичайно, більш полюбляє інтелектуальні заняття. Дуже розумна мавпа, ні дня не може прожити без нової книжки. А хто краще за всіх вміє насолоджуватися життям? Знаєте? Дивіться! Мені здається, коти можуть претендувати на перше місце в цій справі. Далі рубрика «Фізкульт-привіт». А в мене все. Па-па! Привіт, друзі! Любителі спортивних розваг нерідко веселять усіх оточуючих. Подивимося, як в них це виходить. Посміялися? Та є й такі, які захоплюють своєю майстерністю. От вам саме й такий приклад. Крутий паркур, нічого не скажеш, аж самому захотілося так само. Це ж, мабуть, треба стільки було тренуватися. До речі, ось вам один з прикладів. Виграває тільки перший. І так, першу перемогу зуміло держати Єгор. Він преодолів 1,80 м, він преодолів, а Нікіта... 1 м 80 см – круто. Спробую я сьогодні таке повторити. Наостанок покажу вам кумедний сюжет зі світу боксу. Два нокаути одразу – ото номер. Бажаю всім вам гарного настрою та нових перемог. А далі дивіться родинні веселощі. Бувайте!
Привіт всім, хто зараз з нами. На початку в нас сьогодні один досить поширений жарт. Абаста. Ви у школі, так, мабуть, теж жартуєте. Наступний наш сюжет про справжнього віртуоза у своїй справі. Здається, що м'ячики живі та добре дресировані. Та комусь обов'язково потрібно видертись кудись повище та ще й наразити себе на небезпеку. Вражає, нічого не скажеш. Та існують і більш небезпечні розваги. Натхненно танцюють хлопці. Бажаю всім розважатися весело та завжди мати гарний настрій. На все добре!